Усім привіт! Рады снова встретиться с вами, потому что у нас для вас много классных новостей из жизни церкви. Так, це був насичений місяць, і нам є про що згадати. І начнемо ми з важного события для всіх християн – з крещення. Одеваясь в белые одежды, люди ожидают трепетного момента, чтобы заключить завет с Богом. Для меня этот день много значит, потому что я уже прихожу уже к духовному, так сказать, уже буду в настоящей вере. Так что мне это все нравится и хочется, желание есть. Дуже переживаю и дуже радію цьому, що моя дитина прийняла таке рішення почати нове життя і старе залишити. Пришла в церковь, решила поменять полностью свою жизнь. Такая жизнь меня вполне устраивает. Это день, когда люди делают важный шаг навстречу Христу и дают обещание служить Ему всей своей жизнью. В этот день к Церкви Спасения присоединилось 55 человек. Мы радуемся, поздравляем и благословляем каждого из них. С початком нового року стартували виїзди у молитовно-оздоровчому центрі в Радомишлі. Команди пастирів, діаконів, служителів проводять семінари, щоб оновитись у служінні, отримати бачення і просто гарно провести час зі своїми командами. Краса природи, комфорт, затишна атмосфера і єдність духовної сім'ї. Що ж може бути краще? Також нещодавно відбулось засідання Духовної ради Вишнівської територіальної громади, на якому були присутні представники різних християнських конфесій. Обговорювали нинішню ситуацію та план дій щодо розвитку і захисту громадян у 2022 році. Також підняли питання організації уроків з християнської етики у закладах освіти. Доброго дня, дорога церква! Ради вітати вас на будівельному майданчику вже в новому році. Ми вже завершили, слава Богу, мурування всіх зовнішніх стін. Це майже 4 тисячі квадратних метрів зовнішніх стін та перегородок. Також ми вивели всі воздушні канали вже на сцені. І вже ми починаємо монтаж всіх конструкцій на даху зверху. В цьому місяці ми підписали договір на поставку ліхтарів димовидалення в нашому даху, вартість яких також складає 1,4 мільйона, але ми отримали знижку 350 тисяч гривень ще на це обладнання. Дякую всім, хто підтримує і молитовно, і фінансово руки наших будівельників в цей непростий час для нашої країни і в зимовий час непростий для наших будівельників. Нехай Бог благословить всіх нас. Как говорит Библия, по делам их узнаете их. И пусть люди узнают о Боге через наши добрые дела. В село Вырля передали социальную помощь. Также закупили парты и стулья на 7 тысяч гривен для детского служения в Первомайске. У цьому місяці завдяки вашим пожертвам церква благословила продуктовими наборами нужденних на суму 20 тысяч гривень. Если вы хотите послужить кому-то своими вещами, вы можете обратиться в отдел социальной помощи. Там принимают чистую, аккуратную и целую одежду, чтобы потом она могла послужить тому, кто в ней нуждается. До речі, є ще одна чудова можливість проявити свою турботу до ближніх. В МДЦ існує дошка, де можна залишити оплачене пригощення для тих, хто має в цьому потребу. Все, що необхідно, це оплатити їжу або напої, після чого співробітник зробить помітку на дошці, і кожен бажаючий зможе скористатись вашим приємним подарунком. Як класно, що у нас є так багато можливостей служити друг другу і становитися учасником Божого діла. І це приносить величезну радість і благословення у наше життя. Нам було приємно поділитися з вами хорошими новостями церкви, і ми прощаємося з вами. Побачимось через місяць.